за челлендж. 36 часов дороги. Стільки знадобилось часу сестрам-кропивничанкам з двома семирічними синами дістатися Польщі. Так дівчата вирішили сховати своїх дітей від війни. Адже з першого тижня російського вторгнення кропивницькі щоночі прокидаються від сирен. А поряд з їх оселею надійного сховища не було. Нам предоставили ночлег на одну ніч. Завтра будуть розподіляти, куди ми будемо їхати далі. Але куди їхати, дівчата не розуміли. Близьких в Європі не мають, тож навмання обрали Німеччину. Адже Польща вже здавалася переповненою. На автобусі нас привезли в Короткісен. Тут ми вже знаходимося 7 днів в лагері для біженців. На території цього лагеря є дуже великі бараки, обустроєні для людей. Все нове. В кожній кімнаті по 8 ліжок є чиста постіль, свіжа їжа. Безкоштовно можна звернутися до лікаря. Люди, у которых есть хронические заболевания, обращаются к врачу, получают квалифицированную помощь, получают инсулин и все необходимые препараты, которые им нужны. Также обращаются с детками, если кто-то заболел. Але виникають і складнощі. Когда не знаешь немецкий, когда не можешь объяснить, переводчик не всегда корректно может перевести и донести мысль. А также есть проблемы с коммуникацией, никто ничего не предупреждает, нужно ставить большие очереди, и не факт, что ты что-то узнаешь и поймешь. Мы часто скитаемся, часто переезжаем, просто можем переезжать с разных корпусов, то есть мы не задерживаемся больше, чем 3-4 дня в одной комнате. Та незважаючи на недоліки життя біженців, українки почуваються у безпеці. Ми, правда, дуже искренне благодарні за те, що нас прийняли. І ми молимося за Україну. І слава Україні! Юлія Бабак, телевізійні новини, CBN.